Після повномасштабного вторгнення у нашого видавництва різко піднялися продажі. І це такий феномен, тому що, ну, здавалось би, частина території України окуповані. Тобто я втратив покупців книжок. Дуже багато переміщених осіб, які лишилися не тільки заробітку, а й домівок, і мали би економити. Мільйони людей виїхали, які є потенційні покупці, а продажі різко піднялися. Тому, ну, на жаль, причина негативна, а наслідок позитивний. І це, до речі, стосується не тільки книжок, а, наприклад, мої колеги, які роблять концерти українським гуртам, теж кажуть про те, що раніше на концерт продавалося 100 квитків, а зараз 300. Підйом, підйом. Я заангажований, бо більше я закоханий в Одесу. Тому навряд чи мої почуття можна назвати об'єктивними. Для мене Одеса – це Середземномор'я. І взагалі я вважаю, що Україна і має себе позиціонувати як країна, яка належить до середземноморської культури, тому що Чорне море – це східна периферія великого світу, який називається Середземномор'я. Доказом нашої приналежності до цього світу є не тільки Чорне море, як бухта Середземного моря, але й те, що Україна виробляє вино. От наші докази того, що ми знаходимося зараз на Середземномор'ї. І також мені ця конструкція подобається ще тим, що за теорією відносності, чим ближче ми будемо до Середземномор'я, тим далі ми будемо від північного сусіда. Бігти в сторону Середземного моря. Обов'язково треба писати і видавати книжки. Я не думаю, що зараз час великих романів, тому що все ж таки такий жанр потребує дистанції для того, щоб побачити ситуацію всебічно. Думаю, що зараз час поезії, есеїстики і документалістики, яка з одного боку поезія, яка фіксує почуття, а есеїстика і документалістика фіксує зріз епохи, обов'язково. Взагалі до будь-якої літератури я ставлюся позитивно, так, і вважаю, що така література повинна існувати, тому що це умовний мас-лід. От. А мас-лід – це тренування, це накачування м'язів. От людина, яка в принципі читає мас-лід, завтра почне читати твори з умовної високої полички літератури. Тому я всіма руками за. Але Меридіан Черновиць працює саме в останній царині, в царині умовної високої полички літератури. Я видав або домовився видати абсолютно всіх авторів, яких хотів. Ні, немає такого автора в Україні, якого я б хотів би і не видавав або не домовився про наступні книжки. 3-5 листопада 2023 року у Міжнародному культурному центрі «Юніон» відбудуться триденні поетичні читання «Меридіан Одеса».
Це повноцінних три дні літератури, мистецтва, куди завітають цікаві і відомі українські автори та авторки, такі як Ігор Померанцев, Сергій Жадан, Юрій Іздрик, Андрій Любка, Ірина Цілик, Роман Малиновський, Ярина Чорногуз і ще. Вино «Меридіан» успішний тим, що поруч з річками поезії завжди протикають річки Червоного Сухого. Це цитата, це Ігор Померанцев. От, тому вино буде обов'язково. Але вино – це не як вживання алкоголю, це взагалі інша філософія. Вино як зустріч, вино як діалог, як розмова. От, від формату дискотек, взагалі від розважального формату ми поки відмовилися. І взагалі ми відмовилися ба більше від слова «фестиваль». Тому що фестиваль з латині – це свято, святковий. І ми зараз називаємося «Поетичні читання». От. Після перемоги ми повернемося в формат фестивалю, де будуть також і розважальні заходи. Зараз не на часі.